Всім привіт, друзі. Це новий випуск Політики Інфо новини з України та світу у нас на каналі. Для обговорення денуклеаризації Корейського півострова президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден готовий зустрітися з лідером Китайської народно Демократичної Республіки Кім Чен Іном без жодних попередніх умов. За словами словам кірбі, влада Північної Кореї поки що не висловив погодження щодо ідеї зустрічі керівників держав, але ця ініціатива все ще на столі. Ми готові сідати і вести переговори без попередніх умов, сказав він. Це заявив Кірбі перед тристороннім самітом між лідерами США, Японії та Південної Кореї, головним питанням якого є швидкий розвиток ядерного і ракетного потенціалу Північної Кореї. Водночас дата зустрічі не була уточненена. Один з найбільших китайських забудовників Іве Грант подав заяву про банкрутство та захист від кредиторів у США. Триває реструктуризація боргів компанії на мільярди доларів. Про це пише Financial Times. Заява про банкрутство в Нью-Йоркському суді спирається на процес за главою 15 Кодексу США про банкрутство, яка використовується іноземними компаніями, які домагаються визнання їхньої реструктуризації в США. Очікується, що у серпні група проведе зустрічі з кредиторами в Гонконзі щодо плану реструктуризації, запропонованого в березні. Наприкінці 2021 року Іве Грант оголосила дефолт за своїми доларовими боргами, що призвело до кризи у всього секторі нерухомості Китаю та потягнуло за собою доміно з дефольтів компанії Галузі. Це негативно вплинуло на економічне зростання країни і досі чинить дедалі більший тиск на політиків у Пекіні. За даними Bloomberg, компанія має близько 19 мільярдів доларів зобов'язань за кордоном. Наразі побоювання щодо уповільнення темпів зростання в секторі нерухомості, який зазвичай забезпечує понад чверть економіки Китаю. Наслідки загрожують перекинутися на інші сфери економіки, що може ще більше нашкодити економічному відновленню країни, поки вона бореться з дефляцією, слабким експортом і стрімким зростанням безробіття серед молоді. Іве Грант – забудовник з найбільшим у світі обсягом боргу. Зобов'язання компанії оцінюються у 340 мільярдів доларів. А минулого місяця вона оголосила про збитки у розмірі 81 мільярда доларів у 2021 і 2022 роках. На момент дефолту Івеґрант мала міжнародні облігації на суму близько 20 мільярдів доларів і запропонувала інвесторам надати облігації, пов'язані з дочірніми компаніями групи, зареєстрованими на біржі в Гонконзі. Остаточного рішення щодо передачі Україні винищувачів ще немає, Столтенберг. У цього генсека НАТО запитали, чи доцільно надавати Україні сучасні винищувачі? Цілком можливо. Даємо згоду на початок підготовки пілотів. Але перед поставкою сучасних винищувачів потрібне окреме рішення, відповів Столтенберг. При цьому генсек Північноатлантичного альянсу зазначив. Що через навчання пілотів союзники стають на крок ближче до того, щоб потім дати такий тип зброї. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна.